Допомагатимуть відбудовувати зруйноване, лікувати поранених, облаштовувати житло для ВПО. Про це під час візиту чеського президента Петра Павла домовилися Дніпропетровщина та Чеська Республіка. Разом з керівництвом міста і області члени закордонної делегації поспілкувалися з переселенцями. Побували біля потрощеної ворожою ракетою багатоповерхівки на Перемозі та вшанували пам'ять вбитих Росією мирних жителів і мужніх оборонців українських кордонів. Майже 400 тисяч переселенців прийняла Дніпропетровщина січня 22-го. Для гнаних війною в області облаштували понад 8 тисяч місць. До одного з прихистків і завітала чеська делегація. Спочатку їхали на місяць, нам сказали, ми там з валізкою, з маленькою, у мене ще собачка. З собачкою виїхали, ну думали, через місяць повернемося. Але сталося так, що більше я туди не поверталася. Вже все розтрощено було, мій будинок, мого будинку вже не було, квартири. Нині таких, як Ольга, у прихистку понад 70 людей. Всі з гарячих точок. Більшості з них немає куди повертатися. Тепер разом з нашою областю їхнім подальшим життям опікуватиметься і Чехія. В нашому гуртожитку створені умови і проживають вони безкоштовно. Майже один рік ми організовували безкоштовне харчування для їх сімей. І робили, і робимо все необхідне для того, щоб вони себе почували в комфорті. У кого є можливість, ми приймаємо на роботу, створюємо умови для дітей, для діточок, які знаходяться в цьому гуртожитку. Крім переселенців, закордонні друзі допомагатимуть і пацієнтам лікарень області. Співпраця – не пусті слова. Перші партнерські подарунки вже вирушили до одного з медзакладів Дніпропетровщини. 9 найсучасніших функціональних ліжка, які мають електричний привод, протипролежневі матраци, і вони пристосовані для лікування найважчих хворих. Ми плануємо ці ліжка розмістити в післяопераційних палатах, і саме це обладнання, воно дозволить запобігти можливим ускладненням і максимально можливо зменшити терміни лікування таких хворих і прискорити одужання. Ще однією точкою на мапі візиту чеської делегації стало найтрагічніше для Дніпра місце. Напівзруйнована російським терором багатоповерхівка на Перемозі. Тоді загинуло 46 людей. Все після інструментального обстеження, все це буде демонтовано. Тут буде меморіальний сквер, а так люди будуть продовжувати жити далі. А біля стели на Алеї пам'яті президент Чеської Республіки разом з керівництвом області склали шану оборонцям, які віддали життя за незалежність України. Ніколь Савченко, Ярослав Засуба, Open News, телеканал «Відкритий».